На вулиці Небесної Сотні у Чернівцях сьогодні здалеку чути гамір. На машинах та маршрутках приїжджають підлітки з величезними сумками. Почалося заселення студентів. Хтось вперше прощатиметься з рідною домівкою, а хтось вже вкотре зайде у двері свого гуртожитку. У нас йде поселення. Поселення, згідно наказу ректора університету, почалося 26 серпня. Всього у гуртожитках живе близько 4 тисяч студентів. На один корпус припадає близько 600 осіб. Як відомо, минулого року до ЧНУ приєднали студентів БДФУ. Тому студмістечко розширилося. Ще 2 гуртожитки, по 160 осіб у кожному, знаходяться по вулиці Кармелюка. Людно у приймальних комісіях. Хоча поселення розпочалося ще 26 серпня, основна ж маса студентів прибула лише сьогодні. Тим, хто приїхав ще о 8 годині ранку, поселитися до 13 години не вдалося, а студентів протягом дня все більшає. Ми селимо у гуртожиток пофакультетно. На кожен факультет є поділені місця. І згідно наказу ми селимо студентів гуртожиток. Кожен факультет дає нам списки на поселення в гуртожиток. Кожен факультет має свої дні. 27 серпня селився філологічний факультет, 29-го селиться факультет фізичної культури та здоров'я людини, 30-го селиться юридичний факультет. Стосовно змін у студмістечку, у гуртожитки завезли нові двоярусні ліжка та зробили ремонт у ванних кімнатах і пральнях. Ми відремонтували, ремонт душових кімнат у 3-му гуртожитку, 4-му і в 6-му. Це поплавно зроблені капітальні ремонти. Сьогодні вони встановлять крани-змішувачі і душові будуть готові. Завтра закінчуть 4-й гуртожиток і днів через 5-6. На один корпус гуртожитку припадає близько 3 ванних кімнат, по 6 душових кабінок у кожній. Працюють вони з 7 ранку до 10 вечора. Окрім цього, на один корпус припадає 1 пральня, у якій знаходяться 3 пральні машинки. Подбали в гуртожитках і про кухні. У деяких корпусах їх капітально відремонтували. Студенти зможуть ходити по новій плитці та користуватися новим кухонним приладдям. Чому гуртожиток, а не квартира? Пояснення у всіх однакове. По-перше, тут дешевше. По-друге, справжні студенти повинні жити у студмістечку, адже саме тут кожен відчує студентську атмосферу, яка запам'ятається на все життя. Гуртожиток я вибрала, тому що яке це студентське життя без гуртожитку, як це?